Відтепер для того, щоб потрапити з Ущорної чи Лопухова до Ясіня, не треба долати зайвих 150 кілометрів. Між цими населеними пунктами з'явилася непогана ґрунтова дорога і відстань скоротилася в рази. Значить, якщо звідси поїхати по кругу до Ясіня, наприклад, тут буде порядка 200 кілометрів, якщо сюди напряму поїхати, 22 кілометри, і ми приїжджаємо в Ясіня, в Рахівський район. Звичайно, що лісові дороги місцеве населення використовує для своїх потреб. Проте у лісфондах державних підприємств їх будують в першу чергу для виробничих потреб. Мета будівництва цієї дороги, ну перше, що це з'єднати два райони, Тячівський і Рахівський, і вона буде використовуватися як дорога лісогосподарського, дорога протипожежного призначення, ну і вона буде мати обмежене і експлуатаційне призначення в майбутньому. Зводити дорогу почали всередині липня і буквально за 3-4 місяці роботи завершили. Будувало дорогу лісництво власними силами з залученням техніки Держлісгоспу та за власні кошти. Зробили 3,1 кілометри покриття, решту підремонтували. Адже основа шляху була – так звана Брусиловська дорога, яку почали ґрунтувати ще в часи Першої світової війни. Будувала її Російська імперія під керівництвом генерала Брусилова. Це коли був у Першій світовій війні Брусиловський прорив. Будували її австро-угорсько-німецькі полонені, яких називали мункочі. Її будували для того, щоб в Першій світовій війні вся воєнна техніка, весь тил, весь резерв, війська переходили на захід. І вона була, її ціль була призначення для воєнних цілей. Тоді через закінчення війни дорогу до кінця не добудували. Тепер же вона готова до використання. Протестувати її можуть всі охочі, адже у Турбацькому лісництві є чимало облаштованих рекреаційних пунктів для туристів.